На сцені обласної філармонії репетиція нової програми. Анна Попова виконує еспаньолу, автор Вінченцо Ді К'яра. Буде відкривати концерт Джордж Гершвін «Рапсодія ін блю», солістка Мирослава Слесар. Така різноманітна програма відомих композиторів світової класики. Це і Йоганн Штраус, як він вже назвав, Джордж Гершвін. Також Офенбах, буде звучати Джоакіно Россіні. У концерті солістки філармонії Ольга Абакумова з Анною Поповою дуетом виконуватимуть баркаролу Жана Офенбаха з опери «Лакме». Програму підбирали спеціально до Дня закоханих, каже Ольга Абакумова. Програма підбиралася так, до Дня закоханих. Чому саме так? Тому що всі твори, які в цій програмі, вони відносяться, скажімо так, до нашої любовної тематики, до теми почуттів, висвітлюється в кожному творі. Тому я думаю, що буде всім цікаво. Початок концерту о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.